управління ДСНС України у Запорізькій області протягом 5 днів провело тренінг закладів освіти та соціального захисту з використання засобів індивідуального захисту та їх зберігання, які люб'язно надали Товариство Червоного Хреста України до цих закладів з метою захисту особового складу, а саме школярів та вчителів, а також співробітників інших установ у разі можливого хімічного забруднення атмосферного повітря на території міста. На цьому тижні ми проводимо передачу 2229 протигазів для установ та закладів Запорізької області на випадок надзвичайних ситуацій. Ми дуже сподіваємося, що таких ситуацій буде якнайменше, проте ми завжди поруч і повинні дбати про безпеку наших мешканців.